А от комусь снігу радість, так це жителям Волині. Там люди змагаються, хто зліпить найбільшу бабу, снігову бабу. Фото своїх творінь викладають у соцмережах. У селі Положеве багатодітна родина змайструвала на своєму подвір'ї фігуру більш як 4,5 метри заввишки. Це майже двоповерховий будинок. А у селі Гірки місцеві зліпили снігову бабу висотою понад 7 метрів. Трудилися 2 дні. Сніг на верхні яруси передавали відрами по драбині. Свою скульптуру селяни нарекли господинею, вбрали її у хустку і начепили фартуга із 2-метрового рядна. Це наразі найвища снігова баба на Волині.